Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на вівторок, 28 травня. Атакамси спалили базу росіян біля Луганська і також влучило у військовий аеродром. Поглянемо, що там залишилося і куди били українські військові. У Вовчанську тривають бої, хоча місто і прилеглі райони виявилися не по зубах окупантам. Зав'язли там росіяни на півночі Харківщини. Будемо оглядати цей район і подивимося, що самі окупанти про це сьогодні пишуть. Крім того, під Часовим Яром було розбито бронеколону росіян. Згорів і їхній видатний сучасний танк Т-90 «Прорив». Відбувся прорив у пекло. І ще одну велику колону росіян бронетехніки знищено біля Новомихайлівки. Там наші десантники продовжують давати чоху ворогу. Ну і крім того, обговоримо сьогодні тему про французьких інструкторів, адже головком Сирський офіційно написав, що досягнуто згоди у питанні появи французьких інструкторів військових в Україні. Ну і, власне, будемо трохи говорити про те, як ця тема впливає на реакції ворога росіян і чи можлива дійсно швидка поява західних інструкторів у нас, хто ще, крім Франції, може приєднатися. Отже, відразу ж таки рухаємося до карти бойових дій, а я нагадую вам про лайки, коментарі, поширення нашого відео. Будь ласка, будьте активними під відео, все це дуже допомагає нам працювати. Не забудьте про вподобайку і про коментар. Щодо Вовчанська, ми бачимо, що загалом на півночі Харківщини ситуація залишається по карті незмінною. Із відгуків, оглядів та різноманітних повідомлень від наших військових ми теж розуміємо, що бої тут точаться вперті, тяжкі, але просування ворога немає. Фактично немає ні тих темпів, на які росіяни розраховували. Ну і втрачається час. Вони, як бачимо, досі не можуть перейти річку Вовча, хоча товчуться тут дуже-дуже, скажімо так, завзято. І от ця сіра зона, яка сформувалася на схід від Вовчанська, Тихі, Вовчанські хутори, оцей район, тут якраз на меті росіяни і мають на меті намацати такий відрізок переправи через річку Вовча, потенційної переправи, де можна би було обійти місто Вовчанськ зі сходу. Поки що їм цього не вдалося зробити. Ну і, в принципі, біля Липців так само ми бачимо ситуація без змін. Велика доволі сіра зона біля Лук'янців і Глибокого, і до села Липці ворог так і не дійшов. Зупиняють тут їх українські військові сили оборони. Самі ж Z-воєнкори так звані пишуть про ці два райони ведення бойових дій, Липці і Вовчанськ, наступні речі. Я зацитую одного із відомих їхніх воєнкорів, не буду його називати, щоб не рекламувати зайвий раз, але цитата звучить так. «Волчанське перейшли к обороні, в основному вдоль ріки Волчія. Противник активно подтянул резервы. Наши группы переходили реку. Успеха не имели. Отошли. Примерно одну треть города контролируем уверенно. В Липце не зашли, только зацепились. Сопку противник укрепил хорошо. Похожая ситуация в Часов-Яре. Пока не можем окончательно перепрыгнуть через канал. Пытаемся. Всюди стараются, всюди ничего не могут здійснити. Про Часов-Яр мы трошки пізніше сьогодні поговоримо. Але от стосовно Липця, сопка, яку згадує цей так званий воєнкор, оглядач фронту російський, це йде мова про висоти ось тут, які межують в сірій зоні між Глибоким, Лук'янцями і Липцями. Це якраз місце дійсно важливе для оборони, оскільки з цього пагорба можна контролювати якраз увесь район, вести вогонь, і за нього борються зараз росіяни, аби зайти на нього. Але кажуть, що українці добре укріпили там свою оборону, і це виявилося їм здійснити, захопити цю точку доволі таки складно. Щодо Вовчанська, ну, одну третину, як ми почули, міста росіяни контролюють. Це йде мова про північні околиці. Це увірено то, що вони кажуть. То це мова йде, очевидно, про от північну частину. В центр вони заходять. Тут триває боротьба. Її якраз не контролює ворог впевнено, або ж зовсім не контролює. І все, що на південь зеленим кольором позначено від річки Вовча, це контроль українських військ. Ще стосовно та півночі Харківщини і цієї наступальної російської операції, яка загалом виявилась неуспішною, ну або дуже частково успішною, скажімо так, це хто як з якої точки зору дивиться, як оцінює. Висновки по цій операції також з'явилися на сайті російському «Медуза», в них є відділ розбору там ситуації на фронті. Як коротку цитату за якраз висновки самі от зачитаю, стосовно того, що вони думають, це ніби
нібито опозиційне російське видання, але в відділі розбору там фронту і бойових дій вони намагаються бути відстороненими і так далі. Ну, часто в них там хибні, насправді, висновки на користь російської армії, звучать, потім вона не виправдовується. Цього разу вони пишуть так, це просто для інформації. Поки не ясно, як наступлення під Харковом отразиться на других фронтах, як і не ясно і то, як її іменно сили там готова собрати для оборони командування ВСУ. Ну, насправді, наші військові, наш генштаб резерви перекинув на Харківщину, це зрозуміло, що треба було посилити цей відрізок, аби зупинити просування росіян, і певні резерви задіяні були. Ми не будемо називати які, навіть те, що чули, озвучувати не будемо, але, зрештою, ті, хто стежить за ситуацією, ті, хто описує її в деталях, от в телеграм-каналах, ну, в принципі, обізнані з тим, що деталі, що резерви були туди перекинуті, і довелося навіть деякі підрозділи з інших ділянок знімати. Ну, можна сказати точно, пишуть росіяни, що іменно під Харковом ВСУ вдалося швидко создати относительно прочну оборону, тобто швидко створити лінію оборони, якої досі там не було, але в умовах навіть екстремальних російського наступу ця оборона була вибудована. Це важливо, і важливо, що це визнають якраз, власне, російські оглядачі, а не наші. І не допустіть при этом немедленного розвала фронту, вдалося в других містах. Це справді так, росіяни розраховували на те, що поки українці почнуть перекидати ці підсилення, резерви, різноманітні підрозділи, боєздатні на Харківщину, під Вовчанськ, то вдасться суттєво продавити ситуацію під Часовим Яром, біля Очеретиного, на Покровському напрямку, нижче, район Красногорівки, Новомихайлівки, і ніде ворог суттєвого успіху не зазнав, а на багатьох ділянках взагалі жодного просування не було. Кажется, російське командування могло з більшою для себе пользою задействовать крупные резервы из Ленинградского округа на другом направлении, а открытие нового фронта было, скорее всего, политически мотивированным. Владимир Путин требовал создать санитарную зону на границе, и командование лишь пытается извлечь из этого приказа военную выгоду. Тобто військової вигоди росіяни тут, в принципі, як такої, ну, принаймні, стратегічного характеру не здобули. Деякі наші військові казали, що, ну, їм стало важче, тому що резерви перекинули на Харківщину, але бачимо, що загалом на фронті це суттєво не позначилося, як пишуть ось ці російські оглядачі, з ними в загальних рисах можна бути згодним. Ну, і Костянтин Машовець коротко також, він, в нього там є детальний дуже звіт, рекомендую почитати на його телеграм-каналі, який називається «Кінець мангусту», тільки кінець, там інше слово, яке не можу я сказати в ефірі. Коротше, Машовець пише там дуже детальний розбір із назвами підрозділів, які росіяни задіяли біля Липців, біля Вовчанська. Але, зрештою, робить висновок такий, що Збройні сили України проводять стратегічну оборонну операцію, яка спрямована на зрив заходів подальшого, ну, та російського просування. І, відповідно, росіяни зараз закидають дуже багато інформаційних вкидів, інформаційних фейків, таких спроб дестабілізувати суспільство, в тому числі тренди про злочинних ТЦКшників і так далі, щоб це Машовець пише, це я не від себе додаю, аби розхитати психологічно суспільство, і всі ці от вкиди мають явно такий проросійський душок і походження, невже комусь це досі не ясно, запитує Машовець, 2 плюс 2 – це 4, і тут зрозуміло, що росіяни переважно цю ситуацію на Харківщині використовували як факт дестабілізації інформаційно-психологічної для українців, адже військової вигоди, повторимось, вони там особливо і не досягнули. Ну і ще про північ, про Курську область згадаємо. Ми вже там від неї відійшли по карті, але я повернусь коротко. Курська область, як ми знаємо, з Сумською межує, і те, що там в районі Тьоткіного і Суджі українці накривають і дронами, і артилерію скупчення ворогів для того, аби ворог не перейшов кордон, не мав достатньо резервів і навіть не думав потикатися на Сумщину значними силами. Все це відбувається, однак у Курській області також було збито або було знайдено після якоїсь катастрофи і падіння іранський важкий безпілотник «Мохаджар-6», а на ньому бомби керовані. Отже, те зображення, яке з'явилося в інтернет-просторі, проаналізували і німецькі журналісти, славнозвісний одіозний Юліан Рьопке, зрозумів, що це за бомби, ну і, в принципі, зрозумів правильно, цей «Мохаджар», власне, ніс на собі керовані авіабомби «Каїм-5», якраз іранські розробки сучасні. І от німецькі журналісти пишуть про те, що, ймовірно, цей дрон летів цими бомбами атакувати Сумщину саме.
але чомусь не долетів до мети і впав. Власне, ці бомби вперше з'явилися як підтверджений такий от факт на кадрах об'єктивного контролю вже на території Росії або ж на фронті в Україні. І вперше є підтверджений факт того, що Росія застосовує ці боєприпаси, і, мовляв, Більд і Юліан Рьопки пишуть, що це свідчить про новий рівень військової співпраці між Тегераном і Москвою, що, мовляв, і такі боєприпаси надає Іран росіянам. Зрештою, бомба ця летить приблизно до 40 кілометрів, вона теж має ті закрилки, модулі корекції, що називається. В Ірані її лише в 19-му році взяли на озброєння, і має вона телевізійне наведення, ця бомба може оснащуватися різними типами боєголовок. Ну, особливих нарікань на ці бомби наразі від наших військових не було. Ми бачимо, що бомби порівняно невеликі за розміром. Важко сказати, яка є руйнівна сила. Зрештою, поки що більше проблем від важчих російських кабів. Кабів там 250, 500, 1500, а це бомба набагато менша. Ну, Іран, можливо, так тестує свою зброю в бойових умовах, або ж навіть чіпного дав росіянам такі бомби, такі безпілотники, щоб не давати, наприклад, балістичні ракети, які Москва в Тегерану точно просила. Далі ж рухаємося до іншої важливої події – це обстріл Луганська. І от по Луганську прилетіло вкотре. Нещодавно, пам'ятаємо, прилітало по Ювілейному біля Луганська, де була розташована теж база росіян, і там було вибито і офіцерів російських, і втрати в живій силі в них були. Тепер, значить, прилетіло в районі авіаційного училища, аеродрому і авіаремонтного заводу, з того, що нам відомо. Ось така пожежа піднялася вчора ввечері над Луганськом, було її видно на горизонті, і це якраз район того авіаучилища. Перелетіло по одному із корпусів, де нібито перебувало дуже багато окупантів, особовий склад, включно з офіцерами, і багато коментаторів, в тому числі з російського боку, очікують великої кількості жертв, тобто там загиблих, поранених і так далі. Виглядає все це дійсно ефектно. Пожежа велика була, помітна і здалеку. Місцевий там так званий глава терористичної ЛНР Пасічник заявив, що касетними боєприпасами було завдано удару, тобто атакам саме, і саме через це виникла пожежа. Їхали туди і швидкі, і пожежні автомобілі, ну і відповідно намагалися врятувати тих, хто вижив. Місцеві повідомляють, що саме з військовим цим авіаучилищем і авіаремонтним заводом лунали ці вибухи, і то їх був не один, а цілий каскад, ціла серія цих вибухів. Ось так воно виглядало з різних ракурсів. Отже, бачимо, що продовжують працювати дуже активно по району Луганська, загалом по Луганщині. Ми бачили і прикордонні різноманітні прильоти в колишніх Свердловську, Краснодоні і так далі, по їхніх місцях зберігання БК, по складах, по інших базах, і безпосередньо в районі самого Луганська теж прилітає. Далі повертаємося до карти бойових дій. В районі Сватового і Куп'янська у нас значних якихось змін немає. Можна лише згадати про уточнення карти біля Синьківки. Коротко на Діпстейті з'явилося уточнення в межах сірої зони. Ось тут на схід від Синьківки росіяни все ж, як виявилося, закріпилися по двох доволі протяжних лісосмугах у межах цієї сірої зони. Тобто, така, скажімо так, ширина цієї смуги просування росіян доволі велика, кілька кілометрова, але глибина становить лише кількасот метрів. Тут нічого глобального не сталося, просто це просування чи це зміна свідчить про те, що тиск окупантів на Синьківку тут аж ніяк не спадає, а фактично Куп'янськ-Сватове, цей відрізок залишається для ворога дуже-дуже важливим, де вони продовжують проявляти активність. Це стосується і району, звичайно, що Іванівки, в яку ворог зайшов двома чи трьома днями раніше, ми про це дізналися, і ось вона зміна на карті вчора з'явилася. І це стосується району Берестового, це вже ближче якраз до самого Сватового, навіть південніше, отже, ближче якраз до Сватового, отже, Берестове ворог теж зайшов кількома днями раніше.
Це дві ділянки, про які ми вчора говорили. Про Лиманський напрямок згадуємо у тому контексті, що тут бої за Серебрянське лісництво дуже активно тривають, як і в районі Тернів і Ямполівки. Ось тут бої продовжуються. І от, відповідно, ми спостерігаємо, що лінія фронту тут тривалий час не рухається ніяк. Тобто оборона українських військ ефективна, до річки Жеребець росіян не пустили. Натомість продовжуються фактично обстріли, бомбардування самого міста Лиман дуже активно. От, скажімо так, від району Торського, від фронту, це 15 кілометрів по прямій. І ясно, що до Лимана долітають і ворожі ударні дрони, і бомби, і артилерія може добивати на таку відстань. На 15 кілометрів це вже для ствольної артилерії цілком досяжна відстань. Отже, говорить снайпер, наприклад, пише наш військовий телеграм-каналі про те, що останнім часом росіяни, ну, буквально рівняють Лиман із землею, всім, чим можна. Місцеві ждуни, які пережили там раніше окупацію, думають, що все буде так, як і минулого разу. Не буде. Вони зітруть усе до фундаменту, навіть якщо до міста і не дійдуть. Тобто, ну, Лиман дуже сильно нищить такими обстрілами. Ну, це доля, на жаль, тяжка доля усіх прифронтових міст. І поруч з Лиманом розташована Білогорівка, по інший бік річки Сіверський Донець. Ми покажемо кадри, які вчора демонстрували. Це характер боїв у Білогорівці. Це теж рясні обстріли. Це просто накривають, ну, мало не кожен квадратний метр засипають снарядами, мінами. Як там тримати оборону от в умовах от таких обстрілів? Ну, дуже складно собі уявити, наскільки героїчно тримається там 81-ша окрема аеромобільна бригада та інші підрозділи, які, ну, в першу чергу якраз 81-ша бригада, може там є придані підрозділи, про які я зараз не знаю. Але от те, що Білогорівку ворог навіть за таких от умов пекельних обстрілів, штурмів не може взяти, про це пише теж російський такий канал зетівський навколо воєнний днівник десантника. Це, до речі, як виглядає в день. Підходить до Білогорівки, поле бою там, купа ворожої техніки заіржавілої, погорілої, яку знищили наші десантники. І от російський днівник десантника пише таке: «Сєверське направлення. Штурмуємо восточної часть села Білогорівка. Продвинулись на 1 кілометр к западной окраине, где и установили флаг. Второй флаг установлен нашими бойцами Белогорівки з дрона. Северная часть населенного пункта в серой зоне. Западнее Белогоровки нанесли удар по складу противника и расчету БПЛА. К карьеру вплотную подошли только с восточной части, а взятие Белогоровки пока речи не идет, ведем штурмовые действия». Тобто описує він дуже багато активних дій, як вони там штурмують, підходять, прапори з дронів вивішують, щоб мені показати, що в них є якісь успіхи, але про взяття Білогорівки мова не йде. Дуже зі скрипом і тяжко росіянам все це дається з величезними втратами, хоча бачимо, які колосальні ресурси на одне село задіяні. Ну, зрештою, і про Кліщівку зараз поговоримо. Там теж, до речі, дуже багато ресурсу ворог кинув для того, аби вибити оборонців Кліщівки з того села, або неіснуючого села, з поля, яке колись було селом Кліщівка. Ну, от якраз ми до Бахмутського напрямку і дійшли по карті. Часів Яр у нас якраз на екрані з'явився. І тут ми бачимо, що загалом ситуація принципово ніяк не змінилася. За минулу добу змін не було. За позаминулу були, ми вчора говорили про це, невеличкі зміни біля мікрорайону Канал, де ворог із півдня підійшов до крайніх вулиць і кварталів цього мікрорайону. Отже, ми спостерігаємо з часового яру знову численні відео знищення ворожої техніки, численні спроби штурмів, які закінчуються для росіян втратами. І ось таке відео опублікував підрозділ «Кракен» Головного управління розвідки. Та українські військові показують, як вони зупинили успішно і з втратами для ворога велику російську бронеколону. Ну, не так чисельно велику, вона якби важлива тим, що там і Т-90 на чолі їхав танк, Т-90М прорив. І, крім того, БМД, бойові машини десанту, і Т-72 танк був у цій колоні. І от все це сунуло, рухалося так компактненько, як бачимо, в бік Часового Яру, польовими дорогами. І це, напевно, що якраз цей заказник Ступки-Голубівський, то
тобто десь підходи до мікрорайону Канал. І от туди росіяни пробували прорватися, все закінчилося повним знищенням цієї бронеколони і живої сили, яка супроводжувала, ну, яку везли там в бойових машинах десанту, яка тьопала за цими танками. От бачимо, новітній російський танк горить. І, відповідно, ні дня без штурму, як Кракен це описує, захисники Часового Яру не залишають окупантам жодних шансів. Зупиняли російську техніку з допомогою артилерії і потім уражали вже в лісових посадках і піхоту, яка там намагалася заховатися. Росіяни пішли колоною на броні, артилерія працює, добиваємо екіпажі і десант по кущах. От так описано це відео із точки зору якраз військових із Кракена. Ну і крім того, Костянтин Машовець теж у себе в телеграм-каналі написав, що днями українським військовим вдалося захопити танк, оцей Т-90М «Прорив», новітній російський танк, без уражень. Якщо цей танк, який ми на екрані бачили, згорів під Часовим Яром, то є ще один такий випадок днями. От сучасний, підтверджує, пише Машовець, Збройні Сили України зуміли захопити майже повністю справний, працездатний, тобто такий, який може виконувати бойові завдання, найбільш сучасний російський танк, як то кажуть, не битий, не фарбований. Це я з російської на ходу перекладаю, тому перепрошую. Найбільш поширені комплектації Т-90М «Прорив», який прийнятий російським військом на озброєння в 2020 році. Ну і поруч з Часовим Яром, якщо на Часовий Яр просування ворога не було, поруч з Часовим Яром у нас Кліщіївка. Важливий пункт на карті, важливий в тому сенсі, що за нього, ну, бої йшли відколи операція навколо Бахмута розгорнулася. Ще вагнерівці Кліщіївку колись штурмували, ви пам'ятаєте це. Цей район Кліщіївки, Андріївки переходив з рук у руки декілька разів в ході минулорічного нашого контрнаступу, зокрема, третя штурмова та інші українські підрозділи зуміли цю територію ворога відбити, завдавши йому шалених втрат, 72-гу там російську бригаду було розбито, мотострілецьку, якщо не помиляюсь, вщент. І зараз росіяни знову згребли дуже багато своїх резервів і штурмують Кліщіївку. І треба сказати, що мали вони успіх наприкінці минулого тижня, якраз тут у Кліщіївці зуміли вони просунутися. Це якраз 24 на 25 у нас з'явилася ця зміна по карті. В принципі, ми маємо детальний опис цих подій від військових 93-ї бригади. Вчора я їх детально цитував, там насправді багато емоцій, але і багато правди про те, що в Кліщіївці відбувається, чому ворог таку перевагу має, і все ж таки попри багатомісячну нашу успішну оборону росіяни трохи просунулися і зайшли в село. Том Купер теж про це пише, австрійський військовий оглядач, пише, що мені важко це визнати, але на південь від Бахмута все-таки росіяни витіснили повністю Збройні Сили України із Кліщіївки. Зважаючи, що це місце, де було стільки боїв за останній рік, росіяни зібрали 3-ю мотострілецьку дивізію, переформовану 72-гу мотострілецьку бригаду, і потім 200-ту мотострілецьку бригаду, 217-й полк повітряно-десантних військ, 88-му мотострілецьку бригаду разом з 83-ю бригадою ВДВ. І цими силами витіснили ЗСУ з Кліщіївки. Так, росіянам знадобилося щось на кшталт однієї дивізії, трьох бригад і одного полку на одне село. От така реальність. Але от такими силами вони якогось певного локального успіху тут зуміли досягти. По суті, пише Купер, ситуація повернулася до стану піврічної давності, коли українці знову перебувають на пагорбах на захід і південь від зруйнованого села. Ну, Кліщіївка – це як і робота, не просто купа цегли у полі. Ми це вже не раз казали. От по цій лінії йдуть висоти біля Кліщівки на захід і на південь. От там, де зелена зона, там наші військові продовжують утримувати позиції і накривати цю Кліщівку, цю яму в долині, от і впівішками, і артою, і мінами. І от ворогу там не переливки, фактично там, ну, закріпити, зрухатися далі. Окупантам вдається тільки з величезними втратами. Далі вони, до речі, останніми днями і не рухаються, тобто їх вдалося там законсервувати в Кліщівці.
пише Купер таке: не знаю, що саме пішло не так з українського боку, але треба буде дуже уважно придивитися до цього напрямку. Ну і Бахмутський Балу написав, є такий теж військовий телеграм-канал, який про район Бахмута пише часто. Він написав таке: побратимів з Кліщівки, з Кліщів, встигли евакуювати. Зранку росіяни зайшли на позиції, намагалися закріпитися без успіху. Багато позицій ніким не контролюються. Артилерія і пташки не дають зайти на позиції. Сусіди без зв'язку. Немає інформації, що в них відбувається. Продовжуємо працювати пташками, дронами і тримати оборону. А м'ясо продовжує лізти на наші позиції. Ну, евакуювати побратимів, я так розумію, що це йдеться про втрати, тобто тих, хто поліг у боях за Кліщівку. Якщо я не помиляюсь, ну тут нема уточнення, тому складно сказати. А так, загалом, дійсно накривають росіяни, які заходять в Кліщівку, б'ють їх, вибивають їх звідти. От те, що писали нам з 93-ї бригади, я вже сьогодні повторювати не буду, але можна, власне, переглянути у нас вчорашній огляд, і там є детальний опис подій в Кліщівці від Холодного Яру. Постраждав там у ході цих боїв другий мотопіхотний батальйон, який росіяни буквально кабами закидали. 6 кабів по опорних пунктах прилетіло, ну і дуже багато FPV-шок, дуже багато штурмових дій, військ. Коротше, в Кліщівці справді пекло відбувалося останніми днями, тяжкий напрямок. Далі у нас Покровський напрямок. На жаль, часу мало, подій багато, тому от зараз про Покровський напрямок дуже коротко скажу. Тут, в принципі, теж якихось активних успіхів ворожих просувань не було зафіксовано. Тільки, очевидно, біля Уменського у нас є певні зміни по карті. Йде мова про шматок, який росіяни відгризли на північний схід від Уменського. Тобто йде мова, знову ж таки, про одну лісопосадку ось у цьому районі, де ворог закріпився. Це фактично єдина зміна по карті по Покровському напрямку. Ділянка на південь від Очеретиного аж до Нетайлового, де йдуть активні бойові дії. І це найактивніший зараз район по штурмах. Ви бачите, раз, напрямок удару, 2-3 біля Новоолександрівки, Очеретини ще 3, тобто 6-7. Ну, коротше, тут більше 10 напрямків ворожих штурмів і атак. Тобто 10 гарячих відрізків, де росіяни пробують перти вперед, сунути, атакувати. Тиснуть вони і на Новоолександрівку, і на схід від Сокола, і на Новопокровське, Семенівка, північ від Уменського. Коротше кажучи, багато прикладають зусиль, багато задіяли сил, резервів, ресурсів. Зрештою, просунулися на 750 метрів от у цій лісопосадці, яку ми показували на північ від Уменського. Ну і ще в районі Нетайлового, кажуть, на кілометр просунулися за останній час. Це в бік Карлівки, вони тут пробують наступати. Поруч у нас Красногорівка, за яку йдуть бої, і з'явилися яскраві кадри вибуху ворожого танка. Раніше ми вже кадри бачили з нашого дрона, а це знято вже з російських позицій. Як цей танк вибухнув, в відео поширила 47-ма бригада наша, в нашому вже телеграм-сегменті, але зняли його росіяни, повторюсь. І от зараз ми бачимо, як танк вибухає після вльоту нашого ударного FPV-дрона. Це просто фантастика. Ну, очевидно, здетонував боєкомплект, і від танка залишилися просто палаючі якісь шмаття і уламки. Виглядає це все дуже з нашої точки зору красиво, бо танк ворожий і підірвався він надзвичайно ефектно. Не встиг танк навіть відпрацювати, тому що наші військові 47-ї бригади його уразили якраз швидше набагато. Ну і біля Новомихайлівки, це вже на південь від Мар'їнки, поруч у цьому районі, продовжуються активні бої в районі Парасковіївки, навіть правильніше сказати, вони продовжуються вже на захід від Новомихайлівки. Там наша 79-та бригада десантно штурмова теж розбила ворожу бронеколону. Я лише коротко покажу скріншот із цього відео. Відео дуже ефектне на телеграм-каналах 79-ї десантно-штурмової бригади, чи на мілітарному, на інших джерелах. Можете побачити повністю це відео. Коротше, там знешкоджено 8 бронемашин окупантів, 2 танки, 6 бронемашин з ворожою піхотою. Розбито повністю в районі Парасковіївки, Новомихайлівки в полях. 79-ка продовжує ворогу насипати, і лише у цьому бою
знищено було 80 ворожих окупантів, тобто сил піхоти, яка із цією бронеколоною рухалася в бік Парасковіївки, Костянтинівки. Висувались вони від Новомихайлівки, ймовірно, цією дорогою, ну і або північнішою, там, де Парасков, тут дві дороги, так попри озеро, бік Костянтинівки, і там і були, там їх і застали наші військові, і вороги там вклякли навіки. От така ситуація. Ще у нас про Кринки буквально кілька слів з ворожих джерел, до речі, читав я про те, що там бачать і що описують якраз російські Z-воєнкори. Ну і визнають вони, що малими групами противник по-прежнему сидит вдоль Кринок, на Большому острові їх много, проблема в правом високому берегу і, значить, дії української артилерії, дронів і так далі. Тобто визнають окупанти і далі, що Кринки їм не підкорилися, і по всій цій лінії берега багато наших військових. Хоча, знову ж таки, відзначу, що форсувати Дніпро і в районі Кринок, лагерів козачих, і нижче, там район Голої пристані, Олешок, це дуже ризикована справа, де якраз окупанти чатують, б'ють, стріляють, і без втрат складно, власне, перетнути Дніпро. Це завжди дуже складний виклик. Ну, ми бачимо, що у нас дійсно тут в районі Херсона-Антонівки зелена зона оформилася по руслу Дніпра. Це вже фактично якраз ці острови, і можна це назвати лівим берегом. Тобто наші продовжують тут закріплятися, боротися за українську землю на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Ну і наприкінці історія якраз про французьких інструкторів, про що ж написав наш головком Сирський у соцмережах. Вчора Сирський вийшов із такою заявою, яка здалася багатьом сенсаційною абсолютно. Він підписав документи і повідомив про це широкий загал усіх українців. Документи про те, які дозволять першим французьким інструкторам невдовзі відвідати наші навчальні центри, ознайомитися з їхньою інфраструктурою, перепрошую, і персоналом. Тобто почати фактично роботу, ця робота із знайомства почнеться. І, власне, заявив Сирський, повідомив, що разом із Рустемом Умєровим, міністром оборони, він провів таку відеоконференцію, розмову із міністром Збройних сил Франції Себастьяном Лекорню. І при цьому досягнули вони згоди, підписали документи про те, що французькі інструктори можуть відвідувати наші навчальні центри. Це важливий крок, це важлива заява. Це фактично така точка відліку вже не лише на рівні заяв політиків, обіцянок, анонсів, але і практична справа, непрактичний крок, який наближує нас до моменту появи західних інструкторів офіційно на державному рівні в Україні. Повторю, що західні інструктори із Сполучених Штатів, з Європи, в Україні в певній кількості присутні, але це завжди приватні невеличкі ініціативи, і вони допомагають, вони працюють з нашим особовим складом, із сержантами, із офіцерами, із рядовим складом, але це не ті масштаби, які хотілося би мати, не такі великі навчання, які, наприклад, наші військові проходять в Великій Британії, чи в Німеччині, чи в Франції, ну, в інших європейських країнах. Так? Відповідно, зараз йдуть ці зміни, рухаємося ми до того, аби могли нас навчати наших військових уже безпосередньо на наших тренувальних базах, полігонах, якраз західні інструктори. Міноборони наше українське пояснило, що переговори щодо прийому інструкторів з Франції в Україні все ще тривають, хоча Сирський підписав ці документи, це не означає, що завтра ці інструктори у нас з'являться. От, і починаючи із лютого 24-го року, Україна висловила публічно свою зацікавленість в перспективі прийому в Україні іноземних інструкторів, написали в Міноборони. Станом на зараз у нас досі тривають дискусії з Францією та іншими країнами щодо цього питання. Ну, дискусії, очевидно, тривають, в якому форматі, скільки, як, але принципової згоди із Францією, ймовірно, вже досягнуто, раз уже йдуть підписи від головкома і публічна інформація про зустріч, таку відеозустріч із міністром оборони Франції. Ну, зважаючи на позицію президента Франції Макрона, це й не дивно, що Франція фактично є тут флагманом, лідером у цьому процесі, і фактично, ну, іншим показує приклад, що це можна робити, що це треба робити. Зрештою, країни Балтії, Польща, інші країни, думаю, підтримують цю ініціативу.
ймовірно, Фінляндія, може ще якісь, ну а за ними і інші підтягнуться. Тобто все це можливо, і бачимо, що процес запущено, він пішов уперед. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу і за ваші вподобайки, коментарі, поширення нашого відео. Сподіваюся побачити вас і завтра під час нового огляду карти бойових дій, тож до зустрічі.